кави хочеться? Де можна попити каву на Подолі? А наскільки я знаю, ти дуже прискіпливо вибираєш каву. Так, я боюся ось так. Так, ми з тобою на зйомках, ти не повсюди п'єш каву, як я, так? Ну, давай перевіримо, яка кава взагалі тут на Подолі, якої якості і за якою ціною. Доброго дня. Доброго дня. Хочу дізнатися, скільки коштує кава у вас, там написано 30 секунд, і що ми за ці гроші, 49 гривень, врешті отримаємо? Ціни зараз у нас по QR-коду, можете познайомитися з меню, ага, на якому ви побачите всі ціни. 49 гривень у нас кава з собою, фільтр кава. Вона вас офіційна, так? Буду впевнена, та, що вона гарна. То є маркування. Є маркування і є хто виробник. І це є вже переклад, воно все дійсно так. Так, і хто тобто, відповідає за каву тобто, теж. Коли я заходжу в такий гарний заклад, мені подобається зовнішній, то я дивлюся ще на пакування кави. Це обов'язково дивитися, яку каву ви будете пити. Кожен з працівників маємо право не давати інтерв'ю. Тому я вас попрошую наразі покинути заклад, по-перше, тому що в нас мало місця, нас не дозволяється зйомки в робочий час. Тільки хотіла сказати, якщо вам відповідають на запитання відкрито, вас не виганяють, вам задовільно все розказують, значить можна купувати. Але тепер я вже не знаю. Пішли, подивимось далі. Чому така реакція на нас адміністрації? Можливо, є щось приховувати, тому що нам показали тільки каву, з якою що це є офіційна кава з виробником, але ми не побачили найголовніше. Вода, з якою готують нашу каву, так? Наскільки чисті холдери, так звані, куди засипають каву, як часто вони дезінфікують і промивають, і чим вони це роблять. Ми це взагалі не побачили. Ось такі маленькі кав'ярні на вулиці. Подивись, скільки коштує. 19 гривень, 20, ну, тобто в два рази, в три рази дешевше, майже в три рази. Да. Пішли подивимося. Давай, давай. Доброго дня. Розкажіть, яка у вас кава за ваші гроші? От надто дешева, ну, не дорога. У нас не дуже дорога кава, у нас середні ціни на Подолі. Це буде або кава чиста арабіка буде, або просто купаж, смішана кава там буде. А можна подивитися, хто виробник цієї кави у вас? Ага, ось це, такому можна вже довіряти. Так. Ось тут, що ми маємо подивитися? Переклад нам? Переклад є, терміни придатності є. Скільки вона зберігається у вас у відкритому стані? Ми відкриваємо упаковку, повністю засипаємо до... Тобто ви не зберігаєте. Це правильно, тому що багато хто з кав'ярен просто відкриває. Засипали. Так, воно ввітрюється і таку каву вже краще не пити. А покажіть нам ще холдери, будь ласка, ваші. Так? Холдер чистий. Тобто кожного разу після кожного клієнта ви його обробляєте. А чим ви його миєте? У нас є спеціальні засоби, які миються в самому. А покажіть, будь ласка, можна їх побачити? Ну, от, наприклад, це фільтр, який ми вимиваємо повністю машинку в кінці робочої зміни. Не всі просто показують, що воно взагалі є. Да, ви ж розумієте? Це великий плюс. Це плюс. І останнє питання до вас. Звісно. Покажіть, яку воду ви використовуєте? Ми замовляємо воду з Кубутря. Вона приходить до нас запечатана вакуумною штучкою. Дякуємо. Дуже приємно, що є такі кав'ярні. Дякуємо. Ну що скажеш, на мій погляд, це кав'ярня дуже добра, і я би тут купувала каву. Тут можна дійсно купувати каву, тому що на всі наші питання нам відповіли, все показали, ми побачили дезінфікуючі засоби, ми побачили, з якої води готується. І що найголовніше, все чистенько і красиво. Довіряйте тільки собі та своїм очам, що ви бачите, і запитуйте, що ви п'єте насправді, так? Обов'язково. Пішли.